Кракові сталася страшна ситуація. 63-річний громадянин України вчинив акт самоспалення. Відомо, що чоловік стояв в черзі до українського консульства в Кракові. На сьогоднішній момент ще невідомо, що спонукало людину це зробити. Поліція поінформувала нас про те, що 63-річний громадянин України, прийшовши до консульства України в Кракові, вчинив акт самоспалення. Він облив себе бензином. Чоловік підпалив себе, почав бігати, оточуючи, і працівники поліції його врятували і відправили як можна швидше в шпиталь. Наша редакція зв'язалася з лікарнею, де перебуває українець. Лікарі поінформували, що його стан є досить критичний. Лікарі також додали, що тіло постраждалого українця є опеченим на 90%. Як раніше повідомляли локальні ЗМІ, чоловік кричав політичні гасла, які були адресовані українцям, які тимчасово перебувають за кордоном, аби ті поверталися в Україну воювати з росіянами. Поліція розслідує цю справу і з'ясовує, що спонукало громадянина України це зробити.